кадр, це просто як ти щось знімаєш, а я сиджу. А потім я виберу, який захочу. Кайф на вокзалі. Я хотіла засняти собі дисклеймер. Поки ми сидимо в потязі, чекаємо, поки люди упакуються. Який дисклеймер? Я от їх жду, поки ти поїздиш. Я розумію, що у багатьох немає можливості поїхати. Я б не сказала, що у нас є велика можливість, але ми їдемо. Чоловіки, я взагалі мовчу. Хоча я думала, їх тут не буде, але вони є. Отже, внутрішня боротьба присутня. Ну, в тому плані, що не на часі чи щось таке. Я зараз, раніше відносилась так, хай почекаю, але зараз я зрозуміла, що я вже другий тип. А вдруг завтра. Ну, я думаю, розумію. Раптом, да, ти права. Вот. По-перше, ми їдемо, ну, це я не знаю, це я вже виправдовуюсь, ну, хай буде перед вами, хай буде переді мною. Ми їдемо, щоб побачити з нашою подружкою Євгенією, яку ми не бачили вже більше, ніж півроку. Та майже рік уже. По-друге, у мене лично другий пункт. Якщо я помру через місяць-два, я б хотіла ще раз побувати в Італії. Бо перший раз, коли я їздила, це була найкраща моя поїздка. Я була в захваті. Я сподіваюся, що ви поки будете дивитися це відео, трошки відпочинете, трошки покайфуєте гарними видами, гарними погоди. Да, їдемо, там буде жах, Але їдуть такі сонечка, тому ми приїжджаємо, тучі розходяться, і все буде добре для кожного з нас. Ставте лайк, якщо теж зараз так хочете. Ну, це романтика. Я останній раз пила чай в Укрзалізниці. Ну, років, не знаю, 10 назад. Back to data, back to reality. З цього таранчика було десь мільярд людей. На цій постері спало. Кстати, у нас ще не нова постера. Подивився, що в інтерсіті нова постера, у нас ще не нова постера. Волого, все як треба. Розхачую поїзд. Опа, пока! Вас знімає закрита камера. Ой, а куди ми їдемо? Ага. Я не знаю, може ми зараз витратимо всю вдачу на рік? Поп, мама пише. Так, я нарешті виспалася. Я не знаю, я так добре поспала. Ну, не дуже довго, але якісно. Останній раз так кайфово спала, коли їхала з Івано-Франківська. Це теж в поїзді. До речі, цей потяг, на якому ми їхали, дуже схожий на Стефанії експрес. На таможні салон було. Єдине, що чувак питає, що ви куди ви їдете? Ми такі, ми на кому? Він такий, де ваші шмотки? Показує наш бідний рюкзак. Він каже, серйозно? Типа, і це все? Ми такі, може, ми що тут їдемо, як ти знаєш? Так, ну завтра. Ну то ж. Все, ми вже в Інтерсіті, ганзуємо до Варшави. Ну, атмосфера відрізняється в українській сразу. Секунду, приїжджаєш кордон, сразу все міняється. Мозок ще не прогрузився, і тому такий щасно, що десь тип... Ой. Переходьте з ними, ну, він прям дихнув на мене. Я не бачу переходу. Коротше, реально, типу, десь в Києві йдемо. Просто все, ну, все транслітом записується. Пишемо, якщо ви втомились після дороги, то йдете і просто їжте. Да, Маріна вже 10 разів таке зробила. Сніму доказ, що тут трамвай дійснює мені на моє ПТСР.
так завжди. Ми сидимо до офігенного місця. У нас сонце світить і не можна нормально сфоткати. Шкода. О, слухай. Наче серце б'ється. Ну, наче ракета летить, я тобі так трошки скажу. Наче трошечки так, ну... Ми сиділи і шукали, куди можна сходити в Польщі. Якось польська кухня мене не дуже зацікавила. Але, ну, коротше, ми вирішили, що почати треба з італійського. Тому ми сидимо в італійському закладі і вже починаємо із різних шприців. Ставимо лайк за підбір трубочок. Я Варшаву дуже недооцінювала, якщо чесно. Ми це пройшлися по центру, ми дивилися цей королівський палац, потім пройшлися там по центру, і оце по старому місту тут ходили. Дуже мені сподобалося. Я би сказала, як називається цей заклад. До речі, він дуже великий, тут два поверхи. Цей і внизу ще, і ми хотіли тут, типу, шукали, де нам сісти. І вийшли в саду, тепер сидимо. Якщо не приніжджаю, то це я їм. Блін, дуже смачна паста, я не можу. Дуже смачна паста. Смачна. Телефон не Фото. Женя, фото Яна. Where are the... Ну, ми сині. А, все-таки ми підемо до Коперника цього. Добре. Сад на духу бібліотеки університету в Варшаві. Окей, let's go. Сад на духу у... Я забула. Переслухайте ще раз, що я сказала. Що щодо російської мови. Ви прийшли в заклад? В якому це розуміло. Ні, і в нас там спочатку дівчинка, вона спитала, типу, ми англійською чи польською? Ми сказали англійською, звичайно. І, коротше, приходить до нас чувак, і я така, починаю замовляти, кажу, там, англійська, нам, та-та-та-та. І він такий, ну, російською починає щось сказати. І така, ой. Російською прям, знаєш, не з акцентом, а прям як рідною. Так, от, типу, ну, так, не було цього, що ви там, де, ну, коротше, ви поняли. І він якось, ми йому українською типу відповідали, він наче все розумів, і ми посумнівалися, типу, чи росіянин чи ні. І в кінці, коли ми типу, думали нормально, чи його залишати чи ні, він нам каже, до побачення. Ми такі, ясно. Ми тебе почули. Знаєш, буде образувати, що ми такий кайфовий в погоді день. Так, ми з собою забираємо сіночку, не переживай. А, ми йдемо на ту, ми вам вже казали, ой, як вона. Яна. Зараз Тетяночку ще побачимо. Так, треба просто Яну. Для тих, хто знає Тетяночку, щось. А скоро ще Женечку побачите. Я роблю вигляд, що я всіх знаю. Я знаю, я всіх знаю. Але не факт, що всі мене знають. Все, переходимо нормальну дорогу, вони зараз б'ють. Я так думаю, що ми зараз підемо кудись з цього всього на дах. Блін, прикольно. Я тут теж
друзьями, VIP-персонами в самому кінці, і всі чекають тільки нас. Маріна, ти що, нас обманула і насправді поїхала в Турцію? Ні, я посиділа півгодини. Тетяна, занадто багато енергії. Я посиділа півгодини на площі Варшави, і ось результат. Я справді, коли їздила на море, я так сильно не згорала. Хаваємо, що у нас вечері було прям дівчачий огляд на вечерю. Так. А це там просюта, там кончито вюрс, ну коротше, не так. До речі, дуже смішний сир, я не очікувала, зайшло. І ми взяли закусочку і піногріджой. Можна тебе знімати? Можна. Окей. Я тепер хочу зробити огляд нашої. Яна вирішила двері не закривати. Так, ми зняли, це нам тільки переночування в Бергамо є, до речі, не раджу Бергамо взагалі ходити, дуже страшно, якщо чесно. Їздити в день норм. Можливо, в день норм. І так, у нас тут три ліжка окремих, у мене, звісно, блакитне. До речі, я вас задовбую цю піжаму, буду весь час в ній ходити. Що я хотіла сказати? Алекс. Алекс наш господар. По-перше, він підписався на мій канал. Беріть з нього приклад. У мене тепер є і 30 підписник. Він каже... Так, всі 139 переглядів. Хтось із вас не підписаний. Я знаю, я це знаю. Там більше половини не підписано. От, він теж, до речі, блогер. Він просто спитав, ким ми всі працюємо, що ми робимо. І я сказала, I'm started blogger. Ютубер. А я ще сама не звикла до цього. Ой. Надмірне вживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Я не можу пити, бо Маріна поставила свій телефон на мій телефон. Ось, ми в Іріде. Ми думали, що це жінка, дуже така. А насправді це Алекс. І він офігенний. По-перше, у нього магнітик України на холодильнику. І він взагалі дуже класний. Він нам сказав, ви будете вино пити. Вино хороше вибрали, по-перше. Потім він нам дав лід. І налив, і коротше там розказував. Тут я, щоб ви розуміли, це просто перший день. Ну, типу, ми от Варшава, Бергам. Завтра ми їдемо. А, давайте трошки плани розкажу, що це я з таким фейсом. Мені так подобається третє, четверте, яке це відео буде? Хей, ну буде, може, п'яте відео. Я вже тотал, no makeup. Я при людях ніколи не виходжу без мейкапу, а тут з мокрою башкою сижу і це... Ми тут всі з тобою. Тотал, no makeup, мокрий. Я за трушність. Я за сир тоже. Сир би зрела. Заплатіть мені за рекламу. Можна було так загоріти, скажіть мені. Ну, типу, ну реально. Сиділи на сонці 20 хвилин. 20? Ну ти кажеш 40, я чи так? Та ні, здається, довше. Ми там обговорювали. Чили. Це на відео, по-моєму, є. Ні, я не вирішила не вставляти, бо можна закінчувати нас. Невиданий контент на Патреоні. Ми не п'яні, якщо що. Ми взагалі тільки... Дивіться. Він піняв це від салфетку? Я. Ти? Коротше, оце ми стільки випили, поняв? Просто ми втомлені. Yes. Of course. А ми чого його можна? Незмірно їсти. Це... Ти щас все з'їсти, і, блін. А, і що? А, блін, ви... О, що, стільки всього розказують. Коротше, ми оце зняли на ніч. Це максимально дешево, я вважаю, за сутки. За добу з трьох, по-перше, і з сніданком. Я не знаю, що там буде, скажи, що якісь там. Він нічого не купив. Я тільки сказав приходити в холодильнику, буду бути. На холодильнику. Зараз там тільки я буду. Я уявляю, стає всі. Є цей, можу поставити? Куди? Це? У мене грязні штани, можна. Можна. Ля, які є. Як завжди. Просто наскільки це. Я виходжу. Наскільки це крінжове від 1 до 10?
Ой, як брови гарно лежать. А я тільки вмилась, ребят. Так сьогодні, ну, типу, перший день відпочинку. Ми вже були за перший день. Так, коли це замкнуло. Замкнуло. Це було в іншій країні, Діан. За приїзд в Італію. Чин-чин. Я думаю, що ми підемо, мабуть, відпочивати. Показати як? Отак. Наступний влог буде. Да, я ще завершу перший влог. Нормально? Mm-hmm. Наступний влог буде з Комо. Звуки то. Все, дякую, що подивилися. Дивіться далі.